Довірився нібито співробітнику банку. На Прикарпатті аферисти ошукали 78-річного чоловіка. У пастку зловмисників потрапив мешканець Ямницької громади. Невідомі виманили у пенсіонера 15 тисяч гривень. Чоловік розповів, що йому зателефонував нібито представник банку. Співрозмовник запевнив потерпілого, що його банківська карта заблокована протягом декількох місяців. Після чого співрозмовник запевнив, що для розблокування карти необхідно назвати останні 4 цифри банківської карти та код, який йому прийшов в смс-повідомленні. Чоловік так і зробив, і як результат з карти аферисти списали понад 15 тисяч гривень. За фактом шахрайських дій слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та вживають всі необхідні заходи для встановлення особи зловмисника. Щоб виманити кошти у довірливих людей, аферисти використовують чимало вже відомих схем. Тож правоохоронці вкотре закликають мешканців бути пильними та не передавати нікому свої особисті дані. Поліцейські звертаються до громадян: не довіряйте незнайомим телефонним співрозмовникам. Якщо у телефонній розмові незнайомці пропонують вам змінити тарифний план, кредитний ліміт банківської карти тощо, краще відмовтесь від такої пропозиції та зверніться до найближчої установи банку для вирішення вашого питання. Будьте максимально пильними та обережними, не дайте жодного шансу збагатитись за ваш рахунок. У випадку шахрайства, нагадують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Дуся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.